Ось так скрипаль Ігор Жуков їде до міського саду у Кропивницькому. Приїжджає сюди, говорить, раз на місяць, бо тут зручно кататися на колесі. От, скрипочка моя. Путешественница. Приятно играть на скрипке, особенно под аккомпанемент музыки. Благо у меня колесо с колонками. Едешь, слышно звук. Ігор Жуков родом зі Знам'янки Кропивницького району. Навчатися грі на скрипці почав з 6 років. Учительниця по скрипці прийшла к нам в клас, в перший клас, і сказала, хто хоче на скрипці грати. Смотрите, який красивий інструмент. Все так, ух ти, да, красивий такий. Всі, і полкласа підняла руки, всі. Там, чоловік, ну да, чоловік 20, наверное, записалась к ней, вона була щаслива. Ну, а до фінішу дійшов я один. Після школи навчався у музичному училищі, потім закінчив музичний факультет педуніверситету. Їздити на моноколесі почав 4 роки тому на роботі в ліцеї. Після уроку, ввечері, здержась за стінку, отак от, 20 метрів туди, 20 метрів обратно. Кожен день, по 2 часа, як сумасшедший, як тренувався. Ноги всі були в синяках, тому що не розумів ще як. На моноколесі, каже, любить подорожувати Україною, возить його з собою у автомобілі. За 4 роки поміняв їх 4. Цьому рік заряджає його щоночі, заряду вистачає на 100 кілометрів, розвиває швидкість до 50 кілометрів. Вперше катаючись на ньому, заграв на скрипці у місті Скадовськ Херсонської області. Коли катаєшся на колесі, руки свободні, і ти чувствуєш польот, і ти думаєш, що як от птиця, отак от літиш на колесі, і думаєш, ну я не взлечу ж, не взлечу. Ну, руки, это получается, для чего? Чем-то надо использовать. А вспомни же, я ж музикант. Смогу ли я попробовать? Попробовал. Думал, упаду. Первый раз было, конечно, очень, очень страшно. Классику играют в филармонии. Я вот играю то, что людям нравится. То есть, а людям нравится то, что на слуху. А на слуху сейчас то, что сейчас модно. И я играю для того, чтобы кому-то понравилось. Кому-то понравилась музыка, кто-то оценил. Ну, а люди оценивают по-разному, конечно. Дуже позитивно відносимося. Перший раз я не бачила взагалі такого, ще не бачила ні разу. І сподобалась і музика, ну і щось таке неочікуване сьогодні в парку з нами трапилося. Прийшли на прогулянку, попали на концерт. Дуже були здивовані. Так. Я зняла відео, хочу поділитися з друзями. Ігор Жуков каже, свою майстерність хоче вдосконалити, для цього тренується щодня. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.